Я би не хотіла говорити, що каже Федина, особливо після того, яку вона вкрай негативну роль відігравала на Майдані у Львові. Як вона тут гасала на сцені біля пам'ятника Тарасові Шевченкові і закликала Майдан без політиків. Як вона публічно підписувала заяву про геть політиків з Майданів. Ну, хай би ще женщина кинула клич геть лікарі з лікарень, геть журналісти з медійного простору, геть викладачі з аудиторії. Тому те, що говорить ця особа, я не надаю цьому жодного значення. Крім того, якщо вона виступає від політичної сили, яка довела країну до краху, ця політична сила, яка називається ЄС, повернула нас у совок. Вона викликала зелень, тому що за цю зелень значна частина українського суспільства голосувала на знак протесту, щоб врешті-решт припинилося оце порошенківське лицемірство, фальш, корупція ця дика і оце використання націоналістичних гасел, щоб вплинути на інфантильний електорат. Він реально вплинув на інфантильний електорат, бо я інакше цей електорат назвати не можу. І завдяки цьому інфантильному електоратові через націоналістичні мої гасла, які є моєю кров'ю і потом, зайшов у парламент. Тому те, що вона говорить, мене не зачіпає ніяк. Хоч якщо би це була не вона, то зі змістом сказаного я погодилася.